За програмою «Шкільний автобус» обласна рада виділила 19 мільйонів на закупівлю засобів просування для кожного району. Це повідомила директор Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. А за державною програмою 50 на 50 область отримала 19,2 мільйонів субсидій. Завдяки цьому придбали 27 автобусів для того, аби діти могли дістатися до навчальних закладів з найвіддаленіших районів і сіл. Алла Веліховська підкреслила, що також повернули автобуси, які були вилучені до АТО в 2014 році. А це 3 автобуси, які передала Доманівка, та 2 автобуси з Казанки. Автобуси будуть курсувати в усіх районах, включаючи ще Куцурубську об'єднану територіальну громаду. Тобто всі 19 районів плюс Куцурубська громада отримують автобуси. У нас в країні зараз проходить образовательна реформа. И одна из основных направлений этой реформы является создание сети опорных школ, в которых бы дети могли получать действительно качественное образование, а не то образование, которое они зачастую сегодня имеют, когда у нас физкультуру, математику, географию, историю преподает один и тот же преподаватель. И для того, чтобы эта реформа запустилась, крайне важно иметь возможность, чтобы люди из соседних сел могли приезжать к опорной школе. Ганна Званецька, МСН.